З 21 жовтня набувають чинності нові правила безпечних подорожей. Згідно з ними, під час посадки у поїзд далекого сполучення пасажир має надати, окрім квитка та паспорту, документи, які підтверджують наявність повного циклу вакцинації або отримання хоча б однієї дози, або негативний ПЛР-тест чи експрес-тест на антиген, зроблений не пізніше 72 годин перед посадкою у потяг. Керівництво Одеського залізничного вокзалу просить усіх подорожувальників не спізнюватись на потяги у період червоної зони, аби уникнути черг та скупчення людей. Крім того, з 21 жовтня у приміщенні вокзалу Одеса головна мобільними бригадами за бажанням пасажирів будуть проводитись ПЛР-тестування, а також з'явиться можливість вакцинуватись. Для того, щоб пасажир міг сісти без перешкод до потяга, у нього повинно бути один із трьох документів. Це або повна вакцинація, сертифікат проходження повного курсу вакцинації, або проходження однієї вакцини, або ПЦР-тест, який діє 72 години. Тобто повинен бути зданий за 72 години до відправлення потягу. Якщо пасажир відмовляється показати, чи потрапить до вагона, то провідник викликає начальника потягу, начальник потяга складає заяву і на найближчу станцію для того, щоб не затримувати рух поїзда, не вибивати з графіка, викликається поліція на найближчу станцію для складання протоколу чи висадження пасажира з потягу.